Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Дякую за цей новий день Богу та Збройним силам України. Ворог продовжував мінометні обстріли Чернігівського прикордоння. Протягом минулої доби тричі здійснював обстріли в напрямку Семенівської та Новгород-Сіверської громад. Наші прикордонники Збройні сили готові до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Відповідно, ми всі на бойовому. По сиренам. Будь ласка, ракети літають у разі сирен. Максимально швидко шукайте об'єкти укриття. Розумію, багато коментарів було щодо того, що якісь об'єкти закриті, якісь в належному стані. Якраз зараз, я про це казав, вже триває перевірка таких об'єктів. Я сподіваюся, всі органи місцевого самоврядування, які до цього не включились в облаштування об'єктів, обов'язково це зроблять найближчими днями, адже безпека наших громадян, життя наших громадян – це першочергове. Сонечко світить, мене вже не видно. Спробуємо так. Сьогодні ряд важливих зустрічей щодо відновлення нашої Чернігівщини, але про це трохи згодом. Гарного дня, з холодною головою, кожен робить свою справу. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. До роботи!